все тут є. Підсумки, аптечка. Активні навушники, тут вони з батарейкою. Активні, то значить, він все чує, де що шурхотить. Але якщо раптовий вибух десь, то воно глушить і зберігає вуха. Супер, це все. Те, що але тут, бач, така от верхня є, а оце ці кріплення, якщо під шолом, то тоді перекладаються оці всі кріплення. Отут є. Під рацію можна все зробити. Ось це на шолом чіпляється, вже він там розбереться. На шолом і кріпляться оці навушники до шолому. Літоноска. Плити є, ти сказала, правильно? Так, так. Ну, це все причіплюється ось сюди. Для кріпежа це скидати. Оце, так як фотографувалися, сюди можна вставляти, щоб у бік не потрапляли осколки, ну, все це військові знають, що робити треба. Один, два, три, під запасні магазини. Все в комплекті є, все воно тут має бути. Я навіть не очікувала такого швидкого реагування. Я сподіваюся, що це збереже життя мого брата. І дай Боже скорішої перемоги нашим військовим, і щоб всі були вже вдома. Щоб ми не займалися. Це обов'язково. Здоров'я повинно зберегти. Плити є, він все, він в курсі справи, все оформить. Продовжуємо донатити. Маємо волонтерський рахунок, який там за моєю ініціативою, без перебільшення. Мої колеги відгукнулися, ми створили волонтерський рахунок, всі донатимо. Ну, прошу всіх небайдужих, будь ласка, можете долучатися. Це не тільки для працівників міської ради, апарату, працівників наших комунальних закладів, які донатять щомісяця туди, хто більше, хто менше, в силу можливості. Ми також туди вкладаємо кошти, які відділ культури в селах, ну, умовно, в лапках заробляє, де ми проводимо ярмарки на підтримку Збройних сил України. От всі кошти збігаються сюди. Є запити великі, там від 300 і більше тисяч. На превеликий жаль, ми ще таких великих коштів не збираємо. Але по-різному буває. Ось такі засоби збереження життя, там амуніція. Зараз уже на зиму дехто хоче закупити. Оце все ми допомагаємо. Ну, навіть такі пристрої, як РЕБ, радіоелектронної боротьби, також є змога закупувати. Ну, в силу як. Це залежить від нашої щирості, від нашого прагнення об'єднатися задля перемоги, ну, і від кількості донатів. Тому я щиро бажаю всім успіху, натхнення, обов'язково донатим, єднаємось. Ну, бо перемога то значить мир, то значить збереження життя і майбутнє України. Так, хай буде живий.